Я пам'ятаю той ранок, коли зірвала з ліжка і поїхала. Була зима, я добиралась промерзлою маршруткою до Бродів, не зовсім розуміючи нащо. Я знала, що в цьому місці колись жив Йозеф Рот, про якого пишу дисертацію. І це все. Директор історико-краєзнавчого музею сказав мені, що євреї тут вже не живуть. Загинули під час Голокосту або виїхали. Софія Соломонівна Полінер – остання єврейка в Бродах. А Броди – це ж Галицький Єрусалим. 89% жителів міста були євреями. Остання єврейка в єврейському місті. Він приблизно знав, де вона живе, і ми пішли її шукати. Я стукала в усі двері того будинку, а мені або не відчиняли, або «ми такої не знаємо», казали, і гримали перед носом дверима. Я відчувала себе божевільною, бо так на мене й дивились. Хтось сказав, що пані Софія померла, бо надгробок на цвинтарі вже є. Я запізнилась, не встигла, історію втрачено. Василь Стрільчук, директор музею, мав якісь старі записи з нею, і я повернулась по них через кілька місяців. Раптом виявилось, що пані Софія таки жива. Надгробок на цвинтарі наперед, як у нас люблять робити. Коли я забігла в її помешкання, то в мене ледь не вистрибнуло серце з грудей. Мені було дуже важливо її знайти. В моєму рідному Львові назви вулиць – болгарська, грецька, вірменська, староєврейська – як клапті одної цілісної тканини міста. Та навіть в будинку, в якому я виросла, жили вірмени, євреї, росіяни, поляки і ми, українці. Ідея з'явилась 2015 року. У вересні 2016-го – перший репортаж. Разом з командою онлайн-журналу The Ukrainians ми готуємо для читачів репортажі під загальною назвою «Наші інші». За 2 роки роботи ми підготували репортажі про останню вірменку в Кутах, німців та волохів на Закарпатті, єврейку у Бродах, турків-месхетинців та ромів на сході України, що живуть біля фронту, гагаузів, ліптаків, шведів. Все це – одна довга історія про нашу розмаїтість. Це історії про людину, про мене, про нас. Ми сусіди і мусимо розуміти одне одного, знаходити спільну мову. За час існування проект має майже 100 тисяч переглядів, сотні аудіозаписів та фотографій, 10 важливих історій. Це архів пам'яті. Це те, що з нами є тепер. Пізнання себе самих може запобігти конфліктам і не давати їм розгорітися. Австрійський репортер Карл Маркус Гаус колись мені сказав, що національні меншини – це сіль землі. Ми продовжуємо її шукати. Десь в Червоне не моя бабуся.